Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Мене звати Юрій Бібік. Зі мною пан Олександр Мусієнко. Ви всі його чудово знаєте. Пане Олександре, радий бачити, радий вітати. Навзаєм, вітаю. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на ютуб-канал Фабрика Новин. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на ютуб-канал шановного пана Олександра Мусієнка. Будь-яка ваша активність вітається. Ну і, звичайно, лайки, коментарі і, ще раз нагадую, підписка. Це надзвичайно цінно і надзвичайно важливо. Хвилинка реклами і закликів завершена. Давайте починати нашу розмову з паном Олександром. Багато тем насправді до обговорення є, але я хотів би почати з інформації в ранішній, сьогодні субота, ранок ми пишемо це інтерв'ю. І от ранкова інформація, порція ранкової інформації, яка один одному протирічить. Чому? От поясніть, будь ласка. Ну от, наприклад, значить, видання Axios повідомляє про те, що адміністрація Байдена не буде надавати Україні ракети великої дальності в ході візиту пана Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Нагадаємо, він відбудеться наступного тижня, Генасамблея, плюс зустріч, в тому числі з Байденом, буде. Далі, серйозніша історія. Пан Блінкін каже, західні партнери розглядають усі запити України про військову допомогу, в тому числі відносно далекобійного озброєння. Тут є цитати, він каже, я можу просто сказати, що будь-яка тема, яка обговорюється, в тому числі в ЗМІ, очевидно, знаходиться на активному розгляді. Штати постійно переглядають, яка додаткова підтримка може бути корисна і ефективна для України. Більше того, глава МЗС Німеччини каже про те, що їй більш ніж зрозуміло, що Україна зараз потребує в негайному наданні нам далекобійних ракет. От я не можу зрозуміти, перша історія пов'язана з тим, що їх зараз не буде, от там в рамках ось цього візиту Володимира Олександровича їх не буде, а будуть взагалі там в подальшому. Чи як в такому разі трактувати дві новини, які, ну, за своєю суттю абсолютно різні? Ну, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус допоміг нам розібратися, і німці дали певну інформацію, яка свідчить про те, що все буде, тому що він сказав, що через тиждень-два ми повернемось до питання надання Україні Таурусів, і це питання буде вирішено. Під це зараз візит міністерки закордонних справ Німеччини Бербок до США, де говорили так само і про ракети, і про Атакамси серед іншого. Тобто погоджено, я думаю, вже, що будуть передані і Атакамси, і Тауруси. Ну, тут Німеччина синхронізує свої рішення, абсолютно. Тому я думаю, що це питання практично вирішене. Пакет такої допомоги, саме що стосується Атакамсів, він буде наданий Україні. Ну, тому що з двох причин. По-перше, потрібно підтримати український контрнаступ, як би там не було. Плюс, розумієте, ми наближаємося до зими, ну, все з часом, а це ж питання теж постачання і так далі, і це вже ми розуміємо, до холодів, скажімо так, коли діяти, наприклад, важкою броньованою технікою буде важче. Ну і в цей час можна буде діяти, наприклад, іншими засобами ураження, зменшуючи постійний потенціал ворога, наприклад, ракетами Атакамс. Тобто під зміну ходу бойових дій, які може бути. Ну це так само треба розуміти, і під це може бути. Плюс, на нашу користь, як мені здається, атаки зараз по військовим об'єктам російських військ Криму, тому що продемонстровано, наскільки успішно це може бути. А в разі наявності атакамсів така ефективність і частота ударів може тільки вирости. Тому що ми бачимо комбіновані удари, комбінація дрони, крилаті ракети, а уявіть собі комбінація крилаті ракети, балістичні ракети, дрони повітряні і надводні. Ну, зрозуміло, що це буде дуже серйозно дезорієнтувати протиповітряну оборону ворога, яка є вразлива. Якщо російська ППО вразлива для крилатих ракет і протикорабельних, то плюс балістичні, вона буде ще вразливіша. Це вже продемонстровано знищенням щонайменше двох С-400 в Криму. Тому це перші фактори суто, які, скажімо, воєнні, технічні, я охарактеризував, чому це зараз потрібно. І другий фактор, він політичний і геополітичний. Зустріч Кім Чен Іна і Путіна, і зверніть увагу, перші повідомлення в ЗМІ почали з'являтися напередодні Великої Двадцятки, коли стало ясно, що є можливість зустрічі безпосередньо Кім Чен Іна і Путіна. І коли делегація Китаю не поїхала, бо там був президент Байден в Індію на зустріч Двадцятки, всі ці одразу з'явились публікації США,
наблизились до передачі атакамцю. Це ж теж не, скажімо так, це був підсвідомий злив, свідома передача інформації з адміністрації президента як спосіб реакції. Тому що вони розуміли, йде мова про зближення Північної Кореї, а за Північною Кореєю хто за спиною? Ми прекрасно це повинні розуміти. Китай. А значить що? Значить зараз дати можливість отримати, можливість Китаю впливати через Північну Корею і давати Росії підмогу, а Україну залишити без нічого, це неприпустимо. Це хитає лідерство Заходу. І це сигнал іншим країнам. Тому всі ці фактори, які я назвав, вони, як на мене, і стимулюють пришвидшення передачі атакамсів, які, зрештою, ми, як і тауруси, отримуємо. Олександре, одне коротке поточення. Я правильно зрозумів, що фактично, відповідно, допомога, ми називаємо це так, КНДР, за спиною якої стоїть Китай, зрозуміло, з Китаю, скажімо так. Так, тому що Китай дає зелене світло. Я не думаю, що КНДР просто так, без погодження з Китаєм, могли б піти на такий крок. Так от, передача ось цих військових озброєнь Російської Федерації послужила у тому числі, відповіді зі сторони Сполучених Штатів і їхніх союзників, таких як Німеччина, коли в найближчий час набудуть передані ось ці ракети і атакамси, і тауруси. Безумовно. Але це і добре, але і не дуже добре. Я поясню чому. Не те, що те, що дадуть атакамси, це добре, і тауруси. Недобре контексти, як це відбувається. Тому що Захід реагує. А для того, щоб вигравати війну, я от приводжу порівняння останніми днями таке, треба йти на крок попереду. Тобто можна йти строєвим кроком постійно. А що означає йти однаковим строєвим кроком? Можемо йти до безкінечності, поки хтось не втомиться. Ну, хто перший втомиться, той і програє, правда, цей похід строєвим кроком. А можна бути на крок попереду і диктувати свої умови і свої правила гри. І Захід може це робити. Найголовніше, що от постійно я коли спілкуюся з західними там колегами, експертами, журналістами, я кажу, ви можете це робити, у вас є потенціал. Питання ж не в тому, що ви позбавлені можливості, ви можете. Просто іноді деякі моменти політичні, обережність і так далі не дає наповну піти далі, коли потрібно це зробити і проявити лідерство. Але в будь-якому випадку, я думаю, що добре для нас, що взагалі не залишилось без реакції. Тобто гірше було б, якби ми почули отакі там, ну так, ми здивимося на це з великим там занепокоєнням, будемо спостерігати за ситуацією, запровадимо додаткові санкції і так далі. Ні, є подальша реакція, ну так будуть атакамси. Значить, ну так буде, можливо, інша зброя, там тауруси. Зараз же ж так само мова йде про додаткові снаряди касетні, реактивні для систем Хаймерс. Це теж фактично, і це теж підсилення. Нічого собі, тому що, ну що, Хаймерс все ж таки до 80 кілометрів, ну нехай 70 візьмемо там кілометрів, це не ствольна артилерія 15, 20, 25 кілометрів. І це доставка боєприпасів на дальшу відстань, плюс можна буде досить суттєво зменшувати потенціал ворога для оборони. І, можливо, ще ми почуємо про додаткові. Тобто зараз це, я думаю, все на порядку денному, і це так само буде сигнал. Ну, я постійно кажу, ну, це ж не можна думати, що от тримати ці атакамси чи хаймерси зараз, як кажуть, так, для війни потенційного зіткнення з Китаєм. Ну, я не уявляю, як можна воювати з Китаєм, потенційний конфлікт США і Китаю, як вони, де вони будуть воювати. Ну, хіба на території Росії, Далекого Сходу, я не знаю, де вони будуть ці хаймерси застосовувати. Тим більше інша історія. Зараз же ж відкривається виробництво в Польщі. І в Польщі буде виробництво, буде тут поблизу. І ще один сигнал, про який зараз менше говорять, а от який для нас позитивний. Ось цього всього, що відбулося, зустріч Кіма і Путіна. Південна Корея вимушена буде реагувати, і вони змінять позицію, бо раніше їхня позиція дуже обережна не постачати зброю Україні, потім вони погодились на реекспорт зброї Україні, тому що ми отримуємо краби польські зараз, там хто його знає, який відсоток корейських технологій? Ну, кажуть 40, кажуть 50, а що хтось стояв, рахував над цим? Ну, ми ж не знаємо. Так само і тут. Я думаю, що вони переглянуть. А Південна Корея – це потужний виробник снарядів, 155 мм, танків, артилерії, боєприпасів, багато чого іншого.
Пане Олександре, скажіть нам, будь ласка, а от остання бавовна в Криму в останні дні, в особливості, дуже активно ми виносимо кораблі, ми виносимо великий десантний корабель, нагадаємо, підводний човен, катери військові і так далі. От вчора, наприклад, було повідомлення, і я звернув увагу на те, що використовували експериментальний дрон, який може працювати в шторм. При хвилях 1.5-2 метри, і йому вдалося вразити один з російських кораблів. Значить, це невимовно круто. Ну, я не знаю, як просто ще про це сказати. Це дуже круто. І це українська розробка, я правильно розумію? Чи так. Нам про це ніхто не скаже? Можливо, в кооперації з колегами, партнерами, союзниками? Ну, це може бути в кооперації. Справа в тому, що навіть не в кооперації, а за допомогою певних комплектуючих. Ну, це ж ми так само можемо розуміти, але це українські розробки. На них немає якихось обмежень від наших західних партнерів. І я от звернув увагу, що якщо ми говоримо про патрульний катер, те, що відбулося напередодні, зверніть увагу, куди наноситься удар, в кормову частину, фактично задню частину судна, вони намагаються пошкодити гвинти або моторний відсік. Те, що найдорожче в кораблі, коли потребує ремонту, найдовше і найдорожче. Тому що знищення чи пошкодження гвинта – все. Це все. Ну, його треба буксирувати, його треба на ремонт, це може зайняти час. Вони ж там постійно нарікають, ці так звані воєнкори російські, що дуже довго ремонтуються, і в тому Севастопольському заводі стояли дуже довго на ремонті. А зараз там не можна взагалі стояти, треба кудись їх буксирувати в Новоросійські. І це доволі таки потужно. Ну, це все задачі, які зараз системні є. Завдання, одне із завдань, чому ці удари по ворогу в Криму відбуваються. Перше завдання – це плани України по встановленню домінування в північно-західній акваторії Чорного моря. Ну, тобто все це мета, яка реалізується. Звідси ми бачимо удари по корабельній складовій, скажімо так. І не тільки корабельній, тому що і підводний човен ми бачимо так само знищений. І це втрати, які несе російський Чорноморський флот. І ми бачимо, що ця операція буде продовжувати реалізовуватися, що будуть намагатись дістати навіть і в бухті Севастопольській. Після удару по заводу, чому не спробувати, знову ж таки, туди, де Росія ховає активно свої кораблі. І є розробки відповідні, напрацювання, знаходять вразливі місця наші сили. Я маю сказати, що за моєю інформацією, це все готувалося навіть не один місяць. От подібні дії. Тобто це все настільки готувалося, планувалося, те, що ми зараз бачимо, реалізується, стало можливим. І те, що йдеться реалізація по цьому етапу, воно як наслідок просто призведе до того, що Україна таки, ну скажімо, отримує панування в північно-західній акваторії Чорного моря, що буде нонсенсом багато для кого і, мабуть, дивом, тому що не маючи потенціалу по кораблям, тим більше по підводним човнам, як у Росії, можна от робити такі речі. Більше того, я думаю, що це і трансформація для багатьох країн, це привід дещо для трансформації, да, от уявлень про те, про можливості флоту. Тому що утримувати флот дуже дорого, це величезні кошти. Це так, корисно, красиво, це дає певний ефект, але це дуже дорого, на це потрібен великий проміжок часу. І для України так само, розумієте, у нас теж тривала дискусія, давайте ми зараз будемо виробляти там кораблі, катери. Так, ну це питання майбутнього. А зараз можна виробляти дрони, які значно дешевші, швидше в виробництві, але ж від них є ефект. То, в принципі, власне кажучи, це і демонстрація, трансформація дещо підходу до ведення бойових дій на морі. Так, я також спіймав себе на думці, що фактично, ну чи можемо ми сказати, можливо, і не без гордості, але не патетично там зовсім, що реально Україна в цій війні, вона задає тренди і вже по декільком напрямках, в тому числі, що стосується дронів. Так, безумовно, є. Ну, тобто, зараз змінюються підходи, я ж моніторю, що пишуть західні аналітики, експертні кола там про трансформацію, як вони це вивчають, як вони це бачать, і це вже є певні трендові речі. Це вже є розуміння того, як можна діяти, як можна використовувати наявні комплекси сил заходів для
того, щоб серйозно наносити удари по противнику, який переважає. Особливо на морі, якщо ми візьмемо, Росія переважає, я навіть не знаю, скільки разів Україну в плані там кораблів чи підводних човнів. Але ж це, великі розміри кількість, воно не завжди означає ефект. От те, що треба розуміти, ми не раз пересвідчувалися в цій війні. І технологічність, інноваційність, грамотність застосування тих чи інших засобів, воно дає можливість. Виявилося, що С-400 можна вражати дозвуковими ракетами, в той час як Петріот не вдалося вразити гіперзвуковою. І балістичні... Це вийшло, Саш. Саш, пане Олександре, а як це, до речі, вийшло, коли ми вразили реально цей Тріумф? Він же, я так розумію, що його призначення в тому числі збивати те, що летить? Дезорієнтація, серйозна дезорієнтація. Я думаю, по-перше, це вскриття, що називається, виявлення систем ППО, їх роботи, якості, можливостей нашими силами, зокрема цими численними пусками дронів. Я завжди казав про те, що дронів буде летіти багато, і дуже багато їх буде знищувати ППО. Бо те, що їх знищують ППО, це не завжди так погано, як може здаватись. Тому що таким чином вони світяться, ми бачимо, тим більше, Крим – це ж півострів. Якби, якщо вони є на цьому півострові, вони ж не можуть так, скажімо, ми ж приблизно розуміємо, що переміститися, якщо ППО закріплено за західною частиною півострова, якийсь ЗРК, зенітно-ракетний комплекс, ясна річ, що він не переміститься одразу в східну частину. Десь він буде в іншому місці, але тому виявлення таких місць, розвідка потужна, а плюс, я думаю, ураження радарів, робота саме по радарам в першу чергу, і осліплення їхніх засобів ППО. А далі пішла дезорієнтація, застосування комбінованих атак. Ми насправді зробили те, що ворог хотів зробити в травні з системами Patriot в Києві, тільки зробили це ефективніше, маючи меншу кількість озброєнь. Вони ж тоді атакували так само шахедами, вони тоді атакували кінжалами і балістичними ракетами «Іскандер» різним типом, маючи на меті дезорієнтувати засоби ППО. Це, до речі, працюючий елемент, насправді, він може приносити успіхи, але тоді їм не змогли, тому що «Петріот» зумів себе захистити, відреагувати на рівні загрози. «Тріумф» себе не може захистити. Це констатація фактів з того, що відбувається. Тобто С-400 система значно гірша за технічними характеристиками і показниками, ніж Петріот. Це, до речі, привіт Туреччині. Пам'ятаєте, свого часу вони віддали перевагу Тріумфу? До речі, мені нещодавно один там колега з Туреччини, ми з ним спілкувалися, і я йому нагадував про С-400, кажу, Ердоган же ж купував. А він так мені, усміхаючись, і каже, слухай, подивись на це з іншого боку. А можливо те, що зараз можна вражати С-400, це заслуга того, що ці комплекси з'явилися в країні НАТО. Іронічно. До речі. Пане Олександре, Андріївка, Кліщеївка і перспектива. Перспектива відкривається подальше для, по-перше, Кліщівка, Андріївка, взагалі це знищення великої кількості російських військ завдяки зусиллям досить вдалих наших підрозділів. І от те, що відбулося в Андріївці 72-ї бригади, коли вони втратили там керівний склад і дуже багато своїх сил, ворог втратив, це означає, що ця бригада втратила боєздатність. Тобто протягом не одного місяця боїв, тому що практично все літо йшли бої за ці плацдарми, за ці населені пункти. Врешті вдається ворога вибивати. І вони якраз мали, скажімо так, чому вони так довго трималися, тому що вони мали висоти в районі Андріївки, російські підрозділи. Зараз ці висоти переходять під контроль українських військ, що відповідно для нас відкриває перспективи для того, щоб вражати далі позиції ворога. Далі побачимо, як буде ситуація розвиватися з того, чи вдасться російським військам, підрозділам швидко перегрупуватися, замінити втрачені їхні бойові одиниці і, скажімо, як вони будуть чіплятися за оборону. Тому що два сценарії можливі. Або вони на тлі цих невдач
і поразок тактичних, які переростуть в наш оперативний успіх, почнуть сипатися, і наші сили підуть далі, і фактично підійдуть впритул до Бахмуту з півдня, і, можливо, не тільки з півдня, або все ж таки вони дещо оговтаються, як бувало вже, в принципі, в ході цієї війни, на жаль, і ну, продовжать оборонні дії. Але в будь-якому випадку в них тріщить ось ця лінія оборони в районі Бахмуту все більше і все частіше. І наші сили мають перспективи розвинути успіх. Більше того, мені здається, що це все так само важливо з точки зору стримування атак російських військ на Куп'янському напрямку, бо там це ж залежно, їм тепер треба маневрувати своїми резервами, треба ж перекидати сили, війська. Те, що вони завели з Росії, то вони завели, а зараз це все на окупованій території, треба десь їх розтягувати. І на цьому тлі, я думаю, що цей успіх, він дещо призупинить атаки ворога на Куп'янському напрямку. До речі, про Куп'янський напрямок і про атаки ворога, міністр оборони Шойгу російський сказав про те, що російські війська в Україні в активній обороні. Він не сказав нічого про почему-то наступательні дії, які, за версією російських пропагандистів на ток-шоу, вони йдуть на Куп'янсько-Ліманське направлення, де вони очікують прорив. Ну, ожидають, а прориву нету і нету. Ну, от як-то так виходить. Ну, і от, власне кажучи, це дуже цікавий момент, тому що Шойгу насправді тут сказав правду, що російські війська, він сказав, що не просто. Ну, от це важливо. Він сказав, що тяжело, непросто, ну, тримають там удар там і так далі, і так далі. Але чому непросто? Тому що змінилося дещо. Зараз успіх під Бахмутом, зрив атак на Куп'янському напрямку. Йде просування, от, наприклад, в районі Новопрокопівки, це на південь від Роботиного, вдалося нашим силам взяти важливу висоту цього тижня, там, де був ворог. Ну, це з точки зору того наступу, як він зараз розвивається, це важливо. Плюс зросла кількість атак флангових з правого на лівий берег Херсонщини. І видно, окупанти цим занепокоєні. А я скажу, це не секрет, ви знаєте, що там ще може бути більш потужніше. Навіть сили територіальної оборони України, це не сили спеціальних операцій, не розвідка, а ТРО оголошували збір на додаткові човни для своїх підрозділів, і це ж відкрита інформація, щоб проводити такі рейди. І чому? Тому що вони розуміють, що флангові атаки і захід окупанту в тил буде означати, що вони вимушені і так свої лінії оборони, яку розтягнули по фронту, маневрувати, і врешті десь воно має луснути. Ну, воно не може, воно не можна все в однаковій мірі всюди впинати. Десь та воно все одно прорве. Чому вони, чому от зараз ворог так нервово? Вони ж говорять про те, що начебто контрнаступ зірваний, а з іншого боку, чому вони так шукають шляхи зірвати наш контрнаступ? От Куп'янський напрямок не виходить. Включився фактор Авдіївки. Почали ж наступальні дії в районі Авдіївки, отримали по голові, відійшли, втратили опитне. Це ж внаслідок цього. Це ж Росія почала наступальні дії, хотіли витягнути наші сили, які діють в районі від Старомайорського до Вугледару, в цьому проміжку. Хотіли витягнути. Не вдалося, сили не витягнули, ще й втратили певні рубежі, плацдарми і позиції. Потім на Куп'янському теж не вдається. Під Бахмутом не вдалося. Вони ж там же ж теж була ситуація, коли російські війська переходили в атаку. Ну, їм не вдалося, відбиті ці були атаки, і наші сили їх витісняють. Зараз вони намагалися провести флангові атаки, фактично взяти в оточення наші сили під Роботиним. Теж не вийшло. Ну, тобто вони постійно шукають якісь рішення, але не вдається. І це дуже добре. І тому вони починають зараз розтягувати ось цю лінію оборони, розуміючи, що... А наші сили, бачите, як діють, це одно. Є пріоритетні напрямки визначені, але рейди відбуваються в тому чи іншому місці. Для того, щоб ворог теж не перетягував всі свої сили на якийсь один із напрямків. Інститут вивчення війни повідомляє сьогодні про те, що сили оборони форсували Дніпро 14 та 15 вересня. Наголошується, що Збройні сили активізували свою присутність на невизначених островах дельти річки Дніпро та біля Антонівського мосту, щоб закріпити позиції для майбутнього наступу на лівий берег Херсонської області. Це ті рейди, про які ви зараз говорите? Зокрема, так. Ну, тобто це те, що відбувається постійно в різних точках, в різних позиціях. Мета якраз ось така.
Ну так, безумовно. І причому, що ми менше про цей напрямок говоримо, але там відбуваються бої, ворог так само несе втрати. І доволі таки цікаво. Вони не могли нас... Вони ж навіть іскандери застосовували в районі Антонівського мосту, щоб вибити наші позиції сил ТРО, які там знаходяться. Ну, не вдалося. І от, ну, власне кажучи, що б не робили, як би не зривали, але навіть Каховську ГЕС же ж підірвали. Це ж мета та ж сама була. Стримати наш наступ туди. Ну, не допомагає. Все одно такі дії, я думаю, будуть продовжуватися. Олександр, спасибі вам велике. Маю сказати, що ваші ефіри дуже надихають. І не тільки мене як ведучого, але й наших глядачів. І, до речі, це видно в коментарях. Спасибі, дякую. Відпускаю вас на наступний ефір. Бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую щиро. Дякую.